Вітаю, глядачів телеканалу Мстудіо. в ефірі програма діалоги. Гість нашої програми сьогодні це Юрій Русин, чемпіон абсолютного кубку світу, бронзовий призер, чемпіонату світу, чемпіон Європи, чемпіон Кубку Європи, чемпіон України, кандидат в майстри спорту України. Ось такі величезні титули в нашого сьогоднішнього гостя. Доброго дня. Доброго дня. От дійсно Рісніє наша студія сьогодні і кубками, і грамотами, і медалями. Бачимо їх на нашому столі. Розкажи, будь ласка, про те, от, як вирішив займатися карате. Знаємо про твої певні здобутки, які вже є, попри твій юний вік. Як я вирішив займатися? Не знаю, тому що я був ще маленький хлопчиною. А Мене привів цей спорт батько, як тільки сповнилось мене 4 роки. Мені мене привів секцію карате. Е, чому саме карате, я не знаю. Можливо, через те, що там виховуються не тільки акробатичні і рухливі навички, а й вміння захистити себе. Я був так як колись, як раніше розказував батько, я був е, дуже енергійним і цю енергію треба було де, кудись вичерпати. Чи от одразу в тебе з'явився хест до заняття цим. Чи не відбувалось бажання, можливо, якісь складні моменти для тебе? Ну, як у кожної, можливо, дитини. На початках діти хотіли більше проводити із друзями часу, повеселитися. Це були, можливо, моменти, коли там, я ой не хочу йти, але завдяки батькові мене. Появилось дуже велике бажання е, займатись, бо дуже великий вклад він в мене встав. Uh -huh. е, е, мій е, от більш такий титулований рівень почався після, от після 12 років. До того були обласні змагання, чемпіонати України. А вже в 2013 році я вперше поїхав на міжнародну арену, де е, гідно представив Закарпатську область, місто Мукачево і гідно представив Україну, взявши третє місце у третьому чемпіонаті, де, юнацькому чемпіонаті світу. Угу. Розкажи трохи про підготовку до змагань. Ми так, от, коли бачимо, там і коли ти типу, повертаєшся, інші спортсмени можна казати, не бачимо, що залишається поза змаганнями: підготовка, настанови і так далі. Як взагалі проходить цей процес? Е, процес підготовки е, це кожного дня тренування, е, по два тренування, по три тренування в день, е, як напрацювання технічних вмінь, так і напрацювання. Фізичних і фізичних і різних витривалостей спортсмена. В підготовці беруть мої діти, які займаються в мене, старші хлопці, щоб мене підготувати і гарно представити як і свій, і свій клуб, і потім все те, що я здобув, передати своїм дітям. Угу. Розкажи що якщо можна, от, де був взагалі по світу, що цікавого бачу, От, Змагання вони все ж таки були відбувалися. Що ще крім цього? Нові знайомства дуже великі, дуже багато друзів є по цілу, в цьому світі, враження, емоції, які переповнюють тебе на такому міроприяті, як? Взяти як чемпіонат Європи, як е, чемпіонат світу, і поїздки також на всемірні е, збори, де приїжджають е, легенди карате, і у тебе є можливість е, не тільки отак в книжках або в телевізорі побачити їх, а вживу, познайомитись з ними і е, разом з ними на тренуваннях. Брати їхній опит, який вони дають і діляться з усіма по всьому світу. <гум> От чому сама карата, якщо відкидати той факт, що твій батько є тренером, чому там не футбол, не бокс, не інший якийсь вид спорту, чим саме це тебе зацікавлює і захоплює? <гум> багато фільмів із старших років, багато Відомих цих як кумирів, напевно. Кум, кумирів, так, кумирів відомих акторів, які займалися єдиноборствами, і от теж велику роль грають і в житті, в як правильно сказати. Тож таке захоплення. Словом. так. Давай трохи про твої титули. От коли на початку програми я тебе представляв, то я думаю, що досить багато з них є знаками для тебе. Чим найбільше пишаєшся? От у мене була от, перша така мрія. Це побувати на чемпіонаті Європи. Після того стати на ще одну сходинку вище, побувати на чемпіонаті світу. Спочатку я став призером чемпіонату Європи, потім я зібрався силами, краще підготувався, став чемпіоном Європи. Після того поїхав, їздив багато і по змаганнях теж такого значного класу. Були і злети, були і падіння. Не все так гладко складалося, як. Тепер, що я там став чемпіоном, були і бронзові, і срібні нагороди, але все ж таки от така велика мрія, як стати чемпіоном світу, чемпіоном Кубка, абсолютного кубка світу, вона виповнилась і в такому невеликому віці, я дуже от цим пишаюсь, і пишаються мої батьки і. Пишаються мої е, діти, які в мене займаються, е, тому що великий вклад е, роблять вони, тому що на цей час тяжко е, знайти підтримку, щоб е, продвигати один або інший там вид спорту. І тому е, батьки е, дітей, які приводять займатись, підтримують як наш клуб. Як наше місце, так і нашу Україну. От давай з тобою зупинимося все ж таки на підтримці. Якщо брати дійсно, чи є віддача, чи є якісь заохочення для спортсменів, наскільки я знаю, ти ще надіїва, так? Так. І от чи є в вашій там територіальній громаді якісь можливо виплати заохочення для спортсменів, які там досягли, можливо, призових місць якихось. На жаль, на жаль, в де я проживаю, і ставлення до спортсмена і якесь заохочення, якась виплата, ніякого нема. По приїзду з Кубку світу, одна, мені, як вручили там нагороду в самій Болгарії, був призовий фонд. І по приїзду сюди одна людина, яка мені зробила теж досить гарний подарок, це. Депутат Василь Пічовка. Він один із всіх, хто якось заохотив і дав, можливо, дав якісь намки на те, що треба підтримувати спортсменів. Все ж таки, І хотілося б, як на місцевому рівні, я думаю, так і от на місцевому, на обласному і на всеукраїнському все ж таки має бути підтримка для цих людей. От, що тобі ще дає сила, дає можливість рухатися далі, взагалі до чогось прагнути? Е, дуже великий вклад, от, так як я вже говорив, оце діти мої, от, яких я треную, тому що е, я. Своїми от нагородами їм даю стимул, а вони своїми своїм бажанням займатись і їздити по змаганням дають стимул для мене як для тренера, так і для діючого спортсмена. Угу. Скільки дітей тренуєш? Зараз в моєму клубі десь до 50 дітей, і я дуже ними пишаюся, тому що в на за два роки, які я треную, у мене є вже і теж бронзові призери чемпіонату Європи, і є спортсмени, які вже-вже-вже скоро теж будуть їздити по таких. Міроприяття угу, Змагальних. от дивися. Чи прослідковуєш у їхній поведінці? Якісь паралелі можливо зі своєю, коли ти прийшов тільки до цього, коли ти почав займатися спортом. Бувають такі випадки, коли от батьки не знають, як залучити, куди діти дитину дитину, і вони в, ось на різні спортивні секції дають дітей, зовсім не враховуючи їхні побажання, чи дитина цього хоче, чи ні, чи не хоче. Чи, вар, чи важко от навчити дітей, чи вони слухняні, чи націлені на результат в майбутньому? До кожної дитини потрібен свій підхід. І я думаю, що на коли приходять, дають коли бачать, що дитина енергійна, Да потрібно пробувати, де краще, де йому буде краще. Займатися і попробувати і футбол, і карате, і бокс це не є заборонено. А ще, що скажу, у дитячі роки багато дітей є такі, що після канікул, або ще щось. Вони розслабляться і вже не хочуть ходити. Тоді треба брати батькам. це на... До уваги. до уваги і не йти в них, скажімо так, на поводу. Бо якщо вони хочуть щось, щоб дитина до чогось дійшла, до якихось висот, потрібно в них вкладати. Дійсно, погоджуся з тобою. І е, на останок у мене питання: ким себе в майбутньому бачиш? Е, в майбутньому бачу тренером, тому що я вже зв'язав, я думаю, на всю на все життя цей спорт я буду розвивати е, наш вид спорту в Закарпатській області. Я думаю, підростає мене, е, мене підростають е, спортсмени старші, які е, допомагають мені, старші інструктори. І Я думаю, що вони теж будуть е, продовжувати в цьому дусі. І, можливо, е, мій клуб буде розвиватись так, що. Буду давати змогу працювати і іншим своїм дітям, старшим, яким, які будуть мати змогу вже тренувати, пробувати в тренувальних процесах, щоб якось їх заохотити до подальших їхніх виступів. Дякуємо тобі, що сьогодні завітав до нашої програми. Бажаємо тобі нових перемог, здобутків, як і своїх особистих, так і в дітей, яких ти тренуєш. І будемо чекати тебе з нетерпінням знову. Я думаю, ще з більшою кількістю нагород та здобутків. Нашим глядачам нагадаю, Юрій Русин сьогодні був в нас в гостях. Нашу розмову шукайте на наших сторінках в соціальних мережах. Прощаємось з вами до зустрічі на телеканалі М-студіо.